Поїхали. Значить, ми на сьогодні, минулий раз фактаж ми закінчили, правильно? Правильно. Значить, сьогодні схема Горна. Поїхали. 5-10 схема Горна. 5-10 схема Горна. Схема Горна. І так, нехай у вас є деякий многочлен f(x), степінь якого дорівнює f. Нехай у нас є многочлен f(x), наприклад, an x степені n плюс an без одиниці x степені n без одиниці, плюс і так далі, плюс a1x плюс a0. Може, нехай f(x) многочлен степені n. Наш поділимо його достатньо на двочлен х мінус c. Це завжди можна зробити за теоремою про ділення застачу. Да? Ну, ми беремо многочлен, по факту можемо брати над якимось полем. Наш поділимо f від x на двочлен х мінус c. Наш у нас буде неповна частка s від x плюс остача e. А чому остача r від x не залежить? Тому що ми ділимо на двочлен, двочлен є многочленом в степені 1, значить, а степень остачі строго менше за степень дільника. Отже, степень остачі 0, а це означає, що остача від x не залежить. Тепер, якщо у вас f від x має степінь n, то многочлен s від x буде мати степінь n мінус 1. Значить, s від x тоді можна подати у вигляді b n без одиниці x степені n без одиниці плюс b n без двох x на x степені n без двох плюс і так далі плюс b 1x плюс b 0. І тепер тоді підставляємо s від x цей вираз і шукаємо f від x. F від x дорівнює. Дивимось. Старший коефіцієнт у вас буде b n без одиниці на x степені n плюс. Тепер дивимося. Коефіцієнт біля x степені n без одиниці. На що ми отримаємо? X степені n без одиниці це ось b n мінус 2 мінус c на b n без одиниці, на x степені n без 1, плюс і так далі, плюс. Значить, вільний член у вас, ну або можемо, ладно, давайте швидше. Наш лінійний член у вас буде який, як ми отримуємо лінійний член? Це буде b нульове. B нульове мінус c на b перше на x, плюс вільний член буде який? R мінус c на b нульове. Ось таким чином. Тоді. Два многочлени рівні коли? Тоді, лише тоді, коли рівні коефіцієнти біля відповідних степенів. Отже, маємо. АН дорівнює БН мінус перший. АН мінус перший буде дорівнювати чому? Дивимося. БН мінус 2 мінус С БН мінус 1. Ну, якщо ми напишемо АН мінус 2, то це буде дорівнювати чому? Відповідно, БН мінус 3 мінус С на БН мінус 2. І так далі. А перше буде дорівнювати чому? B нульове мінус C на B перше. І врешті-решт A нульове буде дорівнювати R мінус C на B нульове. Мінус C на B нульове. І це виконується одночасно. Значить, виразимо звідси невідомі коефіцієнти, мається на увазі коефіцієнти на повній частці і самоостача невідомі. От виразимо. Значить, отримуємо b n мінус 1 дорівнює a n, b n мінус 2 дорівнює c на b n мінус 1 плюс a n без одиниці, b n мінус 3 буде дорівнювати c на b n мінус 2 плюс a n мінус 2 і так далі,
B нульове, B нульове буде дорівнювати C на B перше плюс A перше, і R буде дорівнювати C на B нульове плюс A нульове. Ось таким чином. Значить, ми можемо знайти наші коефіцієнти. Але в чому полягає насправді проблема? Насправді, от як можна бачити проблему? Проблема в тому, що насправді воно якось залежить, да, от кожний наступний залежить від попереднього. Але насправді нам не треба все виражати і підставляти. Чому? Тому що ми можемо, процес знаходження у вас буде індуктивним. Ну, от ця остання система, це називається схема Горна. Оця остання система, це і є схема Горна. І тепер приклад. Значить, там на сайті конспект оновлений, але ще не до кінця, ще буде оновлюватись. І так, поїхали. Приклад. Ось тут. Приклад. Розділити многочлен f від x. Розділити многочлен f від x, який дорівнює 3x п'ятому. 3x п'ятому плюс 5x четвертому. Плюс 5х четвертому, мінус 4х куб, плюс 9х, плюс 8, на двочлен х плюс 2. На двочлен х плюс 2. На двочлен х плюс 2. Ну, виписуємо схему Горна. Ну, спочатку давайте з'ясуємо, що х плюс 2 – це насправді х мінус мінус 2. Так що в нашому випадку це дорівнює мінус 2. Тепер виписуємо коефіцієнти многочлена f від x. Трійка – коефіцієнт біля п'ятої степені. Далі п'ятірка – мінус 4. Далі скільки маємо піти? 9. 0. Тому що у вас коефіцієнти… Біля х квадрат коефіцієнту немає, але х квадрат вже ж є. Значить 0, потім вже 9 і потім 8. Звертаю вашу увагу на те, що якщо коефіцієнту немає, то він там все ж таки є до рівня 0. Пропускати не можна. Інакше у вас буде помилка. І ось тут з боку я пишу число мінус 2. Оте число х мінус c. Наше c до рівня мінус 2. Так, тепер за схемою Горнера. Це легко і просто. Старший коефіцієнт просто зносимо. Трійка. Тепер мінус 2 помножити на 3. Мінус 6, мінус 5, мінус 1. Мінус 2 помножити на мінус 1, 2. І мінус 4, мінус 2. Мінус 2 помножити на мінус 2, 4. Плюс 0, 4. Мінус 2 помножити на 4, мінус 8. Плюс 9, 1. Мінус 2 помножити на 1, мінус 2, плюс 8, буде 6. Таким чином, f від x у нас дорівнює чому? X плюс 2 умножити на 3x четвертому мінус x третьому мінус 2x квадрат плюс 4x плюс 1 і ще плюс 6. І ще плюс 6. Так, ось ви поділили. І насправді ви поділили це дуже-дуже швидко. І звідси також з теореми Безу випливає, що f від мінус 2 дорівнює 6. Особливо швидко ви знайшли значення многочлена в точці. Ну, заради експерименту можете спробувати підставити безпосередньо. Да? Значить, мінус 2 в п'ятому степені, це буде мінус 32. Мінус 32 помножити на 3, це буде мінус 96. Ну, запам'ятали. Тепер, мінус 2 в четвертому степені, це буде 16. 16 помножити на 5, це буде, ну, поки порахуєш, 80. Ну, ладно, 80. Порахували. Мінус, там скільки було? 96 плюс 80, це мінус 16. Ну і от, а там ще 3 доданки, да? А якби доданків було не 5, а 10, і число було не мінус 2, а там, наприклад, якесь число 7, да? Ну і от відповідно до цього обчислюється
насправді, ну, якщо безпосередньо підставляти, то довго. Да, от схема Горнера дозволяє це обчислення зробити дуже швидко. Так, перший приклад зрозуміли? Зрозуміло. Другий приклад. Розкласти многочлен за степенями двочлену. Розкласти многочлен f від x, який дорівнює 2х п'ятому, 2х п'ятому мінус 5х четвертому плюс 9х куб мінус 13х квадрат плюс 4х мінус 4 за степенями х мінус 1. За степенями х мінус 1. Значить, виконуємо такі дії. Виписуємо коефіцієнти. Значить, 2 мінус 5, 9, мінус 13, 4, мінус 4. Так, раз. Ось таким чином. Ну, я просто не дуже сідомлював, щоб розраховувати на місце. Насправді, ви можете подивитися. І так, значить, отут пишемо одиницю і робимо процес ділення. Значить, я ось тут собі давати місце підокремлю. І так, двійка зноситься, 2, 1 на 2, 2 мінус 5, мінус 3, мінус 3 плюс 9, 6, 6 мінус 13, мінус 7, мінус 7 плюс 4, мінус 3, і мінус 3 і мінус 4 буде мінус 7. І мінус 7 обвели у квадрат. Що означає цей вираз? Цей вираз означає, я ось тут напишу, що f від x дорівнює у нас x мінус 1 помножити на скільки? На 2x в четвертому мінус 3x куб плюс 6x квадрат мінус 7x мінус 3 і мінус 7. Правильно? Ось що ми зробили першої дії. Побачили? Все точно. Все точно. Тепер далі. Оцей многочлен, оцей, який стоїть у другій дошках, який залишився, знову ділимо на х мінус 1. Його коефіцієнти вже в схемі Горнера виписані. Ось тут. Тому нам переписувати не треба. А оцю остачу я бів квадратик, щоб ми вже не плутали, що її вже не беремо. І так. Одиниця. Двійка, оця двійка знеслася. 1 на 2. 2 мінус 3 мінус 1. Тут буде 5. Тут буде мінус 2. І тут буде скільки? Мінус 5. Все. І оце мінус 5 обвели квадрат. Значить, це, як виглядає, дорівнює. Дорівнює. Тут буде, дивимось, х мінус 1. Розкриваємо дужки. Тут буде х мінус 1 помножити на скільки? На 2х в третьому. Мінус х квадрат. Плюс 5х мінус 2, дужку закрили, мінус 5 і мінус 7. Правильно? І от тепер дивіться, що у вас виходить? Що мінус 5 це буде коефіцієнт біля х мінус 1 в першому степені. Так? Далі продовжуємо. Наше знову ділимо. Одиницю написали, двійка знеслася, тут буде одиниця, тут буде 6. Тут буде 4. Да? Тобто ви оцей многочлен, який написаний тут у дужках, да, в самих внутрішніх дужках, ви знову поділили на х мінус 1. Да? Тоді як це виглядає? Це виглядає таким чином. Х мінус 1, х мінус 1, х мінус 1 помножити на скільки? На 2х квадрат плюс х плюс 6. Плюс 4, мінус 5, мінус 7.
Подивіться, все правильно? Так? Ось таким чином рухаємось. Тобто дивіться, що у вас вийде? 4 це буде коефіцієнт біля х мінус 1 в квадраті. Правильно? І продовжуємо. Значить 1, 2, тут буде скільки виходить? 3, тут буде 9, потім 1, 2, тут буде 5, і врешті-решт 1, і тут буде 2. Тобто ось ми дійшли до кінця. Отже, що ми маємо? Що ми маємо? А ми маємо ось що. Що ваш член f від x, або давайте поступимо, що f від x дорівнює чому? 2 умножити на x мінус 1 в степені 5 плюс 5 на x мінус 1 в четвертому плюс 9, так, 2, 5, 9, 4, ага, все точно, плюс 9 на x мінус 1 в третьому плюс 4 на x мінус 1 в квадраті, мінус 5 на х мінус 1 і мінус 7. Ось ви розклали, так? Да? Або дивіться, ця ж задача звучить по-іншому. Ця ж задача звучить по-іншому. За степенем х мінус 1, так? Да? Позначимо це через y. Позначимо це через y. Тоді у вас що вийде? Х у вас буде дорівнювати y плюс 1. Так? Тобто, дивіться, як задачу можна переформулювати? Зробити заміну, да? Замість х підставити y плюс 1. Якщо ви будете підставляти просто, ну, може, хвилин за 5-10 ви розкриєте трошки. Да? А алгоритм Евкліда дозволяє це зробити, вибачте, схема Готнера дозволяє зробити це дуже швидко. Да? Тобто, ваше f від x після підстановки, це буде що таке? Це буде 5 y в п'ятому плюс 5, а, не 5 y в п'ятому, 2 y в п'ятому плюс 5 y в четвертому плюс 9 y в кубі плюс 4 y квадрат мінус 5 y мінус 7, так? Да? Тобто це все дозволяє робити дуже-дуже швидко. Такі речі. Так. І врешті-решт ще один приклад. Знайти кратність кореня заданого многочлен f від x, який дорівнює 3x п'ятому мінус 16x четвертому плюс 23х кубі, плюс 23х кубі, плюс 6х квадрат, мінус 28х, плюс 8. Значить, х нульове дорівнює 2. Х нульове дорівнює 2. Знайти кратність оцього кореня. Знайти кратність оцього кореня. Ну що, робимо схему Горнера малюємо, значить 3, мінус 16, 23, 6, мінус 28, 8. І так, ділимо на 2. Да, тут підставляємо 2. Значить, 3 зносимо, 6 тут буде мінус 10, мінус 20 тут буде 3, 6 плюс 6 – 12, значить 4 мінус 28 – мінус 4, 2 на мінус 4 – мінус 8, плюс 8 – 0. Оце чудо, так? Це що означає той 0? Що f від 2 дорівнює 0, так? Це означає, що 2 є коренем цього многочлена. І це означає, що двійка є коренем щонайменше першого степеня. Да? Тобто ми ділимо f від x дорівнює x мінус 2, то залишається скільки у нас? 3x в четвертому мінус 10x куб
плюс 3х квадрат плюс 12х мінус 4. Так? Це означає, що двійка є коренем цього двочлена щонайменше кратності 1. До речі, одиниця ось тут також є коренем цього двочлена, але кратності якої? 0. Бо вона насправді не є коренем. F від x ділиться на x мінус 1 в нульовому степені, але не ділиться на x мінус 1 в степені 0 плюс 1. Тобто в першому. А чому не ділиться? Бо ось у вас остача відмінна від нуля. Так? Так, тепер далі. Тепер дивіться, для того, щоб перевірити, чи буде коренем кратності 2, це f від x має ділитися на x мінус 2 в квадраті. Тобто оцей множник має ділитися на х мінус 2. Ось він у нас виписаний, значить, чого ділимо множники за схемою Гордера. 2, 3, 6, тут буде мінус 4, мінус 8, плюс 3, мінус 5, мінус 10, плюс 12, 2, 4, мінус 4, 0. О диво, о чудо, цей двочлен також ділиться на х мінус 2. Да? Значить, можна виписати. Винести, значить, у нас залишається х мінус 2 в квадраті, а тут буде 3х в третьому, мінус 4х в квадраті, мінус 5х плюс 2. І отже, кратність цього кореня буде вже щонайменше 2. Да? Тому що f від x ділиться на х мінус 2 в квадраті. Перевіримо, може він буде коренем кратності 3? Оцей двочлен ділимо на х мінус 2. 3, 6 мінус 4, тут буде 2, 4 мінус 5 мінус 1, 2 на мінус 1 мінус 2 плюс 2, 0. О, диво, диво, да? Виявляється, є коренем ділиться, да? Значить, є коренем кратності 3. Тобто буде х мінус 2 в третьому степені, а там залишається 3х квадрат. Плюс 2х мінус 1. Ну подивимось, може буде ще коренем кратності 4, так? Да? Підставляємо двійку, трійка знеслася, 2 на 3, 6, плюс 2, 8, 16, мінус 1, 15. Ну вже все, нам так вічно щастити не може, так? Да? А на х мінус 2 в четвертому степені вже не ділиться, так? Да? Отже, х дорівнює 2 є коренем кратності 3. Ну, зробіть співвідношення з оцим, і ви побачите, що у вас просто вийдуть усі коефіцієнти, будуть рівними нулю, да? А це означає, що, ну, тобто ви, так би мовити, робите розклад за степенями х мінус 2, і у вас виходить, що ці коефіцієнти при менших степенях рівні нулю. А це означає, що є питання сьогодні? Немає. Хорошо, чудово.